Вот, кстати, о языке. Ну, я даже не буду говорить, в каком положении находится украинский язык, даже в Киеве. Тут не о чем говорить. Здесь по-українськи поговорити – це проблема. От спілкуватися українською – це проблема, насправді. Ситуація, слава Богу, трохи міняється. Я вже в Києві 10 років, тобто відчутна різниця. Відчутна. Але навіть зараз. Так? И при этом в школах, хотя преподавание идет на украинском языке в основном, русского языка очень много, и никаких проблем там с его изучением, мягко говоря, нет. Но вот недавно одна общественная активистка, Евгения Татарова, она сама с оккупированных территорий, по-моему, она такая подвижница, я с ней вот едва знаком, но мы с ней просто по телефону говорили, и она такую идею выдвинула, и конференцию хочет международную провести, чтобы сделать вторым языком в школе, в украинский английский, как это сделали в Грузии. Язык международного общения, а русский язык как бы передвинуть вот на иностранные языки, да, вот такой change сделать. Ну, что, в принципе, было бы логично. Да, в Грузии же это все прошло, и они очень довольны. Да, там русский язык третий, кто хочет, учит, но как бы это не является обязательным условием. Вот как ви к этому относитесь? Радше позитивно, тому що я теж переконаний, що якщо ми говоримо про якусь мову, яка дає можливість виходу на міжнародний рівень, яка дає можливість дізнаватися щось з передової науки, то очевидно, що банально учитися. В першу чергу це англійська. В першу чергу це англійська. Плюс, звичайно, що люди, які знають англійську, які читають англійською, які заходять на англомовні сайти, які дивляться англомовні канали, це люди, які набагато більше забезпечені від впливу російської пропаганди, ніж ті, які слухають російською, читають російською. Тому що, знаєте, от російська мова, вона ідеально заточена під російську пропаганду. І навпаки, російська пропаганда – це те, що ідеально лягає саме під російську мову. І стримуючи наступ російської мови, ми разом з цим так само стримуємо і наступ російської пропаганди. Це треба розуміти, що це не просто мова нашого сусіда, це мова, яка використовується для того, аби зупинити процеси творення української політичної нації в Україні. Кстати, не только в Украине. Дело в том, что русский язык, вот сам по себе язык не может быть ни плохим, ни хорошим, да, окей, там глаголы, прилагательные, существительные там, и так далее. Да? Но русский язык, очевидно, используется как канал передачи вот этих идей русского мира. Посмотрите на Брайтон-Бич. В Америке люди, которые 40 лет не были в России. Да? Они до Австралии уже дошли. Там русские общества кругом. Финляндии, Швеции. Вот бессмертные полки. Бессмертные полки в Норвегии, абсолютно. Я не знаю, чуть не в Исландии уже. Да? Скоро в Гренландии. Насчет и пингвин в Антарктиде ходить там. Хотя, по-моему, ходили. Да, бессмертный полк был в Антарктиде. То есть они везде, вот через... И, извините, но это факт, да? Русский язык используется как ретранслятор пропаганды, зомбирования абсолютно по всьому миру. Как у нас это могут не понимать? Знаєте, частина якихось цих російських пропагандистських мемів, ну вони просто їх неможливо перекласти іноземною мовою. Це як російські мати. Вони звучать тільки російською. І ми повинні це розуміти. Ну, знаємо, ті ж карателі, ополченці і так далі. Тобто це слова, які працюють тільки в російській мові. І вони зразу включають певні цілі концепції, які грають на користь російської пропаганди.